Поки одні бідують, інші бенкетують. У Пхеньяні з нагоди вшанування дня народження Кім Чен Іра влаштували конкурс на найкращого кухаря. Узяти участь у престижному кулінарному заході поквапилися 300 охочих. Змагання триватиме 3 дні. Переможця оголосять 16 лютого в день уродин попереднього лідера Північної Кореї. За останніми даними ООН, не менше 43% населення країни потерпає через відсутність харчів. Може, люди здивуються через фестиваль куховарства, так це тому, що вони багато про нас не знають. Ті, хто запроваджують санкції, мусять зрозуміти, наш народ зможе прожити тільки розраховуючи на себе.